1 січня 2018 року набула чинності постанова Кабінету міністрів про зниження максимальної швидкості дорожнього руху у населених пунктах до 50 км на годину. Раніше діяло обмеження 60. Відповідну постанову Кабмін ухвалив 10 листопада 2017 року, і вона внесла відповідні зміни у правила дорожнього руху. Поштовхом стало трагічне ДТП у Харкові, де загинули і були травмовані багато людей. Подія мала великий резонанс, судового вироку ще немає, але за попередніми даними, причинами аварії було порушення правил дорожнього руху саме водіями. На тему, чи принесло користь таке обмеження швидкості, чи покращить воно ситуацію на наших дорогах і взагалі, як впливати на учасників дорожнього руху, щоб підвищити їхню відповідальність, будемо говорити із гостем студії. Він має певні наукові здобутки у сфері безпеки дорожнього руху. Доктор юридичних наук, професор університету митної справи та фінансів Валерій Доненко. Добрий вечір нашому гостю. Тож, перше питання, чи покращиться дійсно ситуація на наших дорогах у зв'язку із 50 кілометрами? Так, дійсно, Кабінет міністрів ухвалив таку постанову, знижив максимальну швидкість руху в містах до 50 кілометрів. Але як це вплине на загальний стан безпеки дорожнього руху, важко казати. Ну, по-перше, цей крок безумовно позитивний, тому що щось в цій сфері має робитися для того, щоб покращити ситуацію. Але є інші проблеми, які пов'язані саме з фіксацією швидкості руху. Наприклад, у нас більше ніж 2 роки не існує взагалі практики притягнення до відповідальності за керування, за перевищення швидкості при керуванні транспортними засобами. В зв'язку з тим, що прибори, які раніше використовувалися, вони не сертифіковані, є певна проблематика, і 2 роки просто нікого не притягують до відповідальності за перевищення швидкості. Ну, тобто що зараз не будуть притягувати. Так, і поки 50-50, та всі їздять, як хочуть. Ситуація не буде вирішена, цього не можна зробити. Більш того, у нас ще є одна проблематика, пов'язана з швидкістю руху, який мав вже з 15-го року, в 15-му році було прийнято рішення, це щодо автоматичної фіксації. Так. Порушень правил дорожнього руху. Немає такого. Так, її поки що немає. На жаль, 2,5 роки пройшло з 15 липня 2015 року, і до сих пір тільки постанова Кабінету міністрів була винесена в жовтні минулого року про запровадження всієї системи. Угу. Але ця система, вона дуже осяжна, і вона вимагає багато і коштів, і технічного забезпечення, людського фактору, і поки вона працювала тільки в 2 містах в тестовому режимі. А чому взагалі ми розмовляли до цього? Чому взагалі зробили так, вже таку постанову і її ввели в дію? Ну, раніше такі постанови, такі зміни впроваджувалися якось там через експеримент, да, там зелена стрілка, там інші якісь. Пішов експеримент, є позитивна динаміка, так. А цього разу це виглядало так, як це ось резонанс такий був із трагічною подією. Нати вам закрити рота. Ну так, воно так і виглядало, тому що, наприклад, подія ця була 18 жовтня 2017 року, а так, вже 10-го була постанова Кабінету міністрів. Ну, хто знайомився з цією постановою, вона взагалі невелика, там на одну сторіночку просто вказано зміни до пункту 12 правил встановлення швидкості. А поясніть, будь ласка, там діє там 50 плюс 10 плюс скільки, чи там немає плюс? Так, да, це теж цікава тема, яка пов'язана з тими змінами в законодавстві. Теж вони, на мій погляд, були десь популістичними, тому що свого часу, в 2001 році, встановили специфічну відповідальність по 122 статті Кодексу про адміністративні правопорушення за перевищення швидкості. Mm. Тобто за перевищення швидкості понад 20 кілометрів 60 плюс 20. На годину. Зараз 50 плюс 20. Тобто, ні, да, зараз виходить так. Але ж інша проблема є. Поки що 50 плюс 20, да, це існує позиція. Але я вважаю, теж воно абсолютно неправильно. Люди будуть їздити фактично середньою скоростю 70 кілометрів. Так, так. І, ну, і що це користі це не принесе. І розумієте, поступово треба вводити. 2 чи 3 камери у нас в країні працювало в тестовому режимі, але де результати? Результати показали тільки за перший день, скільки, можливо, коштів заробила ця камера.
Але я не вважаю, що це позитивний ефект. Ми не кошти заробляємо, ми маємо дбати про людей. А хтось підбиває статистику? Чи там дійсно зменшилося там кількість ДТП, наїздів, перевищень, таких кардинальних перевищень? Ну, я думаю, да, в Національній поліції здійснюють цю діяльність. І які цифри, поки що цифри загальні по дорожньо-транспортній ситуації, не були офіційно оголошені. Я думаю, найближчим часом ми з ними ознайомимося. Але статистика, думаю, невтішна. Хоча подивіться на ситуацію з іншого боку, на перевищення швидкості. Ми кажемо, що два роки, більш ніж два роки, не фіксується перевищення швидкості, ніхто не прийде до відповідальності. Так. Але якщо подивитися взагалі, то ситуація не настільки критична з перевищенням швидкості, да, яка могла б начебто бути. Все-таки здоровий глузд і розум наших водіїв спрацьовує в цьому аспекті. Угу. Ну, ще таке питання. Чи логічно було б вводити обмеження швидкості на певних ділянках? Там, де, наприклад, вузькі вулиці. Якщо ми маємо набережну, яка на перемогу, там 4 полоси, чому б не зробити там більшу швидкість? Хто має регулювати? І чи взагалі це можливо? Хтось робить? Я бачила, за кордоном таке є. Там дозволяють умови рухатися з більшою швидкістю, це безпечно. Там є пішохідні переходи, там надземні, підземні, неважливо. Можливо поставити більшу швидкість. Немає такої можливості, там вузька вулиця, вона небезпечна, нехай буде 50. Чи це такі це теоретично? Ні, це можливо, і це буде зроблено. Розумієте, норма в 50 кілометрів – це все одно загальна норма, да, яка має існувати. Ми ж не будемо ставити на кожній вулиці знак, що їхати 50 кілометрів. Зрозуміло, що якщо по місту так. Загальна норма, ні, можна поставити там, де можна більше. В окремих місцях вони існують. Ми можемо спостерігати біля лікарень, біля шкільних навчальних так, закладів. Так. Є знаки, які обмежують швидкість. На складних ділянках доріг так. Такі є. З іншого боку, подивіться, як ситуація розвивається і в нашому місті, і в іншому. От в Києві, в Київській міській державній адміністрації зібрали вже 10 тисяч петицій щодо підвищення швидкості руху на окремих ділянках. Ну, дійсно, то, про що я кажу, так, є зараз, умови так. Там в Києві на проспекті Перемоги захищений, тільки самогубець перелізе через огорожу, побіжить так, через 4 полоси, хоча й такі випадки є. Так. Але вже є 10 тисяч петицій, і люди вимагають. Намагаються цього зробити, що зручно для пересування їх руху. Наприклад, у нас на набережній Січеславській, да? Будь ласка, вночі можна їхати і не виключені світлофори. 50, да, відключені світлофори є зручно, людина може поспішає на вокзал, але в межах розумного. А розумне це не автострах. Я думаю, 60-70 кілометрів – це така допустима швидкість. Угу. Тому що зараз от багато водіїв, і я спілкуюся, і я сам водій, кажуть те, що під час руху в 50 кілометрів загальний рух нервує і створюється така ситуація навпаки, ну, незадовільно при русі, особливо там в ранішні часи і таке. Люди самі собі, ми іноді спостерігаємо, коли особа їде не в тому ряду із низькою швидкістю. З маленькою швидкістю. Він заважає їхати, або учень їде за рулем. Десь є такі перешкоди невеликі. Так і в тому випадку. А ось чим керувалися, коли таке обмеження? Ну, мені здалося, що таке посилання на закордонний досвід було. А за кордоном там кажуть так, усі їздять, усі дотримуються правил, і ми так будемо. Ну, за кордоном же не тільки так, там же по-різному, там є регулювання. Абсолютно. І в різних країнах по-різному. Чому ми так, ну, так тупо, звиняєте, да, так от копіюємо і все? Ну, знаєте, рішення було прийнято, безумовно, що на певних емоціях, тому що такий резонансний випадок, і, слава Богу, вони не такі часті у нас трапляються. І тому треба було якось чим реагувати. Я думаю, що реакція була дещо правильною, але не зовсім, скажімо так, доопрацьованою по результату подальшому. Я от приведу приклад. Ми завжди оперуємо закордонним досвідом. Але якщо взяти кінець 60-х, початок 70-х років, за президентство славно відомого президента Ніксона, він обмежив, і в Сполучених Штатах обмеження по швидкості вирішує кожен штат окремо. Але він так стимулював
губернаторів штату, що всі прийняли швидкість руху 50-55 міль на годину. Угу. Да? І ще цікаво, одним із важелів було те, що треба було зекономити пальне. І були такі часи навіть в Сполучених Штатах Америки. Да? І що до цього привело? Декілька років попрацювала ця система. Ну, ми розуміємо, які дороги в Сполучених Штатах, оскільки руху, як це все забезпечено. І, скажімо так, стали обурюватися. І буквально через 7 років опять ввели швидкість, яка, скажімо так, обумовлена в залежності від умов руху, умов дороги, так, дня, часу доби часу і таке доби, інше. Подивіться, ми кажемо Європа. Ну, тобто сенс, це має якийсь сенс. Треба... Не то, що правила і я правила. Я думаю, поки що, що ми прийдемо до цього, і це буде зроблено. Обов'язково. Роки через сім? Ні. Я думаю, це якраз повинна робити місцева влада. Угу. Місцева влада в цьому плані повинна... Має регулювати. Да, має це регулювати, вирішувати ці питання. Це ж не складний процес. Це процес абсолютно не складний, я думаю, що може бути. Да. Просто не треба думати, що ми зробили цю систему, обмежили кругом 50, і 50 будуть всі рухатися. Угу. Ви знаєте, що порушують правила дорожнього руху всі. Ось підійшли до питання, що робити із водіями, із усіма учасниками дорожнього руху, аби підвищити їхню відповідальність за те, що вони порушують правила. Щоб вони цього не робили свідомо. Це тільки штрафи, високі штрафи? Чи є ще якась певна система заходів? Ви знаєте, безумовно, що високі штрафи, висока відповідальність. Високі штрафи дають результат? Вони дають певний результат. Але інша проблема, якраз вона була висвітлена на рівні Міністерства внутрішніх справ, в тому, що з осіб, які були притягнуті у вигляді штрафу за керування транспортним засобом у стані сп'яніння у 2017 році, сплатили штраф лише 15%. Уявіть собі. Ефективність тих дуже штрафів. Дуже ефективно. Який би там не був штраф. Безумовно, що у нас існує терміни позбавлення на 10 років керування транспортним засобом і такий вид стягнення, як оплатне вилучення транспортного засобу. Угу. Тобто сурове покарання. Так? Особі вилучається транспортний засіб, реалізується, і йому за це кошти, повертаються кошти лише. Машини позбавляються. Це теж незручності певні. Але з іншого боку, такими заходами виключно посилення відповідальності, на мій погляд, ситуацію не вирішить. А що вирішить? А тим більше в 2015 році, коли запровадили штрафні бали. Що таке штрафні бали? Як вид стягнень? Прогресивний вид стягнень? Ну, як ото дірки робили у правах. Да, свого часу правильно. Бали, так. Ви знаєте цю проблематику. Так от дивіться, штрафні бали нараховуються кожному з початку нового року, незалежно від нашого бажання, але за наявності у нас посвідчення водія. І в разі вчинення нами порушень, які фіксуються тільки в автоматичному режимі, тобто ми рухаємося сьогодні, тричі порушили, і тричі з нас вирахували умовно по 20 балів за кожне порушення. Це має бути штраф потім, коли перебирається. А потім після того, коли ви вичерпали свої 150 балів, да, починається вже штрафувати. Навіщо це зроблено? А тому що кількість порушень правил дорожнього, скільки особа їде, вона може на ділянці там 5 кілометрів і 5 перевищень зробити, умовно кажучи, там знак не помітила і таке інше. Так. Це об'єктивні, скажімо так, обставини. І тому законодавець тут врахував цю обставину і дав таку, скажімо так, індульгенцію на 150 балів, да, враховуючи це. Але поки що вся система не працює, вона складна. Це не може бути система окремо в Дніпрі, в Києві або у Львові. Вона загальна на всю Україну і має бути поступово впроваджуватися. Але з місцевими поправками, як ми сказали, тому що різні вулиці у Дніпрі та у Львові. По швидкості абсолютно правильно. Так. У Львові там більше і не розгонишся. Да, там. Тобто це має бути певний комплекс заходів, які не тільки штрафи високі. Ну, я не знаю, я завжди згадую про інформаційну кампанію. У нас її взагалі немає зараз, знаєте, немає ніякої. Вона проводиться, вона проводиться, може, не так активно. Є тижні безпеки дорожнього руху, ми їх спостерігаємо і в... Ну, які то тижні? Ну, як от даїшники відловлювали більшу кількість і більше виступали на телебаченні. А ви розумієте, і
Проблема тут в чому, на мій погляд? Тому що і це, до речі, і нам європейські колеги рекомендують, ми до сих пір не визначилися з центральним органом виконавчої влади чи спеціальним статусом, який має опікуватися безпекою дорожнього руху. Який це орган? Хто це має робити? А хто це має? Ми по аналогії це дає... взяли ці повноваження, які позбавили у Державну інспекцію, яка взагалі перестала існувати, і автоматично вони перейшли до патрульної служби. Але патрульна служба з тими функціями, які зараз має, вона не здатна виконувати ці функції в силу тих обов'язків багато. Тобто це ще і виступати ініціатором в цій сфері, треба, щоб був певний орган, який це здійснював. Більш того, я хочу звернути увагу, що у нас, незважаючи, що це не проводиться, але подивіться, яка реакція суспільства на резонансні ДТП, коли не дають винуватцю уникнути відповідальності. Так, ну, у нас є навіть там, його... мажори, так, ну, батні. Ну, там, я слова не люблю, мажори, тому що це не юридична, скажімо так, конструкція. Ну, так, да, розмова. Просто так. Така. Але люди, які... роблять спроби уникнути відповідальності в разі тяжких ДТП. Їх навіть, є люди, прості люди, які це бачать, їх виступають свідками якраз. І йдуть до лікарні, контролюють, щоб він здав аналізи або відмовився, там, як він поступить далі. Тобто активність людей велика. І ви бачили навіть у нашому місті, як у нас окремі люди, і таке є рух у нас, коли обмальовують ямки. Да, пишуть. Начебто дрібниця, але є, скажімо так, певна допомога учасникам дорожнього руху. Я думаю, що ми всі розуміємо, що безпека дорожнього руху – це справа всіх і це кожного. Це справа всіх, так. І ми сподіваємося, дякую, маємо завершувати. Я сподіваюся, що зміни будуть швидшими і більш логічними, щоб вони співпадали з дійсністю. Дякую за візит. Дякую. І ще раз дякую нашому гостю Валерій Дуненко, доктор юридичних наук, професор університету митної справи та фінансів. І на продовження теми наші журналісти вийшли на вулиці міста, аби з'ясувати, як ставляться до нововведення наші водії і чи працює правило про обмеження швидкості на практиці. На початку нового року набула чинності постанова Кабінету міністрів про зміни в правилах дорожнього руху. Відповідно до цього швидкість 60 км на годину змінена на 50. Водії ж на ці зміни реагують по-різному. Зараз нове обмеження 50 км в час. Категорично плохо. Чому? В центрі міста положительно. А не в центрі? А не в центрі міста по набережній можна робити більше, я так вважаю. Та, в принципі, нормально відношусь. Ну, якщо б воно соблюдалося у нас. Ну, є міста, де 50, немає сенсу їздити. А що це за міста? Набережна, наприклад. Я за. Ну, тому що це хоч як-то, може бути, знизить безпечність учасників движення, як водителів, так і пішоходів. Отрицательно. Чому? Ну, тому що город стане. Ну, я не експерт, але я догадую, ну, у мене таке предположення, що все-таки треба, щоб трафік був чуть-чуть поживіє. Обмеження є, а контролю немає. В Україні відсутні пристрої, які б фіксували порушення. Тому поки що листи щастя неслухняним водіям не надходитимуть. Зафіксувати швидкісний режим патрульних, на жаль, на цей момент немає можливості. Тому в першу чергу тут так, правосвідомість громадян, водіїв, в першу чергу, своя безпека на першому місці повинна бути, і безпека оточуючих, інших водіїв і пішоходів. Якщо немає можливості зафіксувати це правопорушення, це не означає, що його можна скоювати. Штраф за перевищення швидкості залишився також незмінним. Поки що за порушення на 20 км на годину доведеться сплатити 250 гривень. За більше, ніж 50 км на годину – 510 гривень. Створення аварійної ситуації на дорозі коштує 680 гривень. На сьогоднішній день нету нормы, которая бы предусматривала, что превышение на 10 км в час скорости уже является административно наказуемым. Остается старый лимит, это превышение на 20 км в час. Патрульные полицейские, согласно закону о национальной полиции, статья 135, имеют четкий перечень оснований, по которым он может остановить автомобиль. И, конечно, превышение скорости – это нарушение правил. Полицейский может останавливать. Вопрос в другом, как он установит факт превышения скорости.
скорості. Однак у Дніпрі встановлюватимуть різний швидкісний режим на окремих ділянках. У мерії зазначають, спеціально створена організація з питань дорожнього руху проводить аналіз проблемних вулиць. Зробити во всьому місті 50 кілометрів – це абсолютно нелепе рішення. Тим більше, ну, давайте такий приклад. Ми в цьому році плануємо і встановимо розділительний брус від жилмасива Парус до річпорта. Да? Ну, які 50 кілометрів? Я вважаю, після установки розділительного бруса там спокійно можна ставити знак ограничення 80 км в час. Після того, як в мерії затвердять швидкісний режим на окремих вулицях міста, Дніпродорсервіс розпочне встановлювати відповідні дорожні знаки. Їхній дизайн не зміниться. Громадян обіцяють заздалегідь проінформувати про зміни дорожніх знаків через ЗМІ та на сайті міської ради. Евеліна Михайленко, Ольга Добаріна, Олександр Верногоров, Олександр Височин. Новини 9 каналу.